So. Hallo, Freunde. Сьогодні встав, прокинувся в 6 ранку. Помився, прийняв душ. Поснідав на сніданок. Пропонується круто зварене яйце. Кусочок чорного хліба, булочка, там масло, сир, огірок помідора, нарізка, різні три види сиру, кілька видів ковбаси і диня, кусочки дині і банан. Ну і каву я ще випив. І значить, приїхав зараз на Гакшемакт. Думаю, познімаю трішки тут довкола. От знаходяться кафешки. Чи це кафе одне? Ні, різні, мабуть, кафешки. І вони під кінець дня або після обіду протягом дня заповнені народом. Люди, значить, сидять, випивають, їдять. Ось подивимося на Гранд Рок А, на Гакшемакт, які ціни. Значить, Гранд Рока Фрюштюк 20 євро для двох осіб, мабуть. Ну, решта ви бачите, які ціни в євро. Ось, і сьогодні вівторок, 17 липня 2018 року. Зараз тут до Гетеінституту буквально кілька хвилин пройти по одній вулиці, другій повернути за вугол. І це. І в нас сьогодні ввечері похід в театр. Сказали дівчата, що під відкритим небом будемо на Ді Рейба виставу. Ось. А до того у нас вчора були штат Талір Кундунген, понеділок. Ми за 3 години маршрут пройшли. Я записав на відео якось ці всі наші пошуки. Потім вже під кінець було легше якось нам орієнтуватися. Якщо не знали, то питалися тут місцевих, допомагали, дивилися в інтернеті, що там, куди там правильно повернути і так далі. Маю на увазі, на яку вулицю, а якісь там визначні місця і пам'ятки, які на цьому маршруті знаходились, чи будівлі, то ми вже це і самі підходили їх і знаходили. Ось. І сьогодні, значить, в нас буде рефлексіон. Рефлектірен. Значить, про ці вчорашні штати Алер Кундунген, яка ще має бути презентація, що ми там пройшли, розказати, дати відповіді на якісь питання, які ставилися. Ось, а потім в нас Берувс, професійне знайомство, щось таке, і використання фото, відео для навчання, значить, Ландескунде на заняттях німецької мови. Ось. І Гетеінститут там дав кожному підключення до Wi-Fi, до інтернету, але то просто немає часу більше знімати там щось, якісь ці завдання, заняття, тому що там ми постійно в Русі не сидимо на місці. Там кожне або розподіляється про групах, спілкуються, розподіляються люди по групах, виконують якісь завдання, які ставляться Fortbildern, і таким чином це все відбувається. Тому зараз йду ще за півгодини до 9-ї, 35 хвилин, йду покружляю трішки довкола там Гетеінституту, біля Гетеінституту, тому що тут трошки ще йти туди. І думаю, що гарний, цікавий день пройде. Потім в нас зараз до кінця тижня є якісь вільні дні, то ми десь
Я маю на увазі, виберемося, домовлюся з кимось або сам десь до Бранденбург-Тор ще раз, ще кудись якісь пам'ятки, визначні місця подивитися. Так що, я так думаю, що буде цікаво. Це значить S-Bahn Hof Hackischer Markt називається. Ось такі в них ці по місту. Ну тут лінія М називається. Ну це як трамвай. А в принципі S-Bahn такі, як і трамваї, як метро, що ним можна їхати. Так, це, по-моєму, з Узбекистана йде колега. Вже теж зранку прибули на навчання. Ось. Ну, буду робити якісь фото, виставляти Інстаграм, потім це тут проблема трошки з інтернетом. Трохи дорого і не безлімітно аж ніяк. І решта, я думаю, що буде цікаво, як там пройде день. От тут ще якісь Grand Roca Happy Hour Cocktails. Коктейл. Ціни бачите по чому, що як коштує. Ось. Ну, йду я в напрямку Гетт-інституту.